Вітаю. В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини, у студії Альона Матвієва. Пенсіонери вийшли на мітинг. Колишні працівники силових структур вийшли на акцію протесту до Запорізької облдержадміністрації. Вимагають, аби Кабмін перерахував та підвищив пенсії. На Майдані Героїв зібралося кількасот мітингувальників. Подробиці в Антона Рудака. З гучномовцями біля облдержадміністрації. Пенсія не розкіш, а засіб виживання. Такі слова на плакатах колишніх працівників силових структур. Володимир – ветеран органів внутрішніх справ. 28 років служби та звання полковника міліції. Каже, більша частина пенсії йде на лікування. У мене була травма при виконанні служебних обов'язків. Достатньо давно. Я хожу в медсанчасть нашу колодцю, от укол робив сьогодні. От цей мішочок з ін'єкціями – це половина моєї пенсії. А ви самі прекрасно розумієте, що ще комуналка, там, сім'я, їда і різні трати. Сьогодні разом з іншими силовиками вимагає підвищення пенсії. Треба діяти, треба приймати рішення. Хватить уже, не буду називати міністрів, а прем'єр-міністра обманювати. Ветерани органів внутрішніх справ заслужили на те, щоб вони не тільки були прирівняні до поліції, як це зробив під давленням АВАКа, але щоб і в кінці кінців їх життя була не на рівні вимирання. Пенсіонери говорять, хочуть повернути скасовану у грудні Кабміном постанову номер 704, яка передбачає перегляд посадових окладів військовослужбовцям та силовикам. Також вимагають перерахувати раніше призначені пенсії деяким категоріям працівників органів внутрішніх справ. Відповідно до статті 22 Конституції України немає права, закон не має обратної сили. От. Після того, як був прийнятий закон про національну поліцію, відповідно пристав діяти закон про міліцію. І десь около 70% працівників органів внутрішніх справ лишилися пільг на оплату комунальних послуг, те, які їм гарантувала держава. Пенсіонери кажуть, відповідні ініціативи сьогодні мають розглянути у Верховній Раді. Сподіваються на позитивне рішення парламентарів. А на сьогоднішній день ми оказались за чертою бідності. Я вважаю, що даний підхід правительства к решению вопроса о пенсійному забезпеченню військовослужащих дуже несправедливим. Антон Рудак, Дар'я Зарянова, ТВ5. Годину тому завершилось друге пленарне засідання 25-ї сесії Запорізької міської ради. Нагадаю, 31 січня представники чотирьох фракцій відмовилися працювати за порядком денним. Разом з активістами депутати заблокували роботу, а потім покинули сесійну залу. Тиждень представники міської ради намагалися знайти спільну мову і от сьогодні повернулись до розгляду важливих для Запоріжжя питань. Хтось каже, що невдало розпочався наш робочий рік, але я вважаю, що порозуміння ми з вами знайдемо. Кожний між собою, між фракціями. Я розумію так, що ці рішення і порозуміння будуть дійсно конструктивні. Ми з вами зустрічалися 5 лютого. Я думаю, ті напрямки нашої роботи, які ми з вами відпрацювали, між фракціями, між виконавчою гілкою влади. Я думаю, ми знайдемо порозуміння. І, як я вже казав, якщо буде потрібно щотижня збиратися, будемо збиратися щотижня. Сьогодні депутати дійшли порозуміння. На порядку денному було близько 30 питань, частину з них прийняли пакетом. Депутати внесли зміну до програми розвитку міського пасажирського транспорту. Це дасть змогу зібрати 5 нових трамваїв, придбати 150 автобусів та 15 електробусів. Крім того, депутати ухвалили проєкт рішення, що дозволить врегулювати тарифи на придбання, на прибирання прибудинкових територій. Присутні також підтримали звернення до прем'єр-міністра України та Верховної Ради щодо посилення відповідальності за порушення законодавства при вживанні алкогольних напоїв, торгівлі алкоголем та тютюновими виробами. Бердянськ привабливий для відпочинку в будь-який час року, в тому числі і взимку. Але є недолік, який може зіпсувати насолоджуватись зимовими морськими пейзажами. Це стан деяких пляжів, а також те, що ховається у воді під тонким шаром льоду. Докладніше – у матеріалі наших журналістів.
Олексій Сухий – любитель зимового купання зі стажем. Показує фрагмент стіни, на який він наштовхнувся під водою та отримав травму. Это же не какие-то инженерные конструкции, а просто строительный мусор. И он что приносит нам? Люди калечатся. Я вот лично сам уже несколько раз сбивал пальцы. Было такое, что даже переломал палец в зимнее время, выходя из воды, напоролся на такой вот, вот там фрагмент есть, такой страшный. Олексій каже, нещодавно його друзі допомогли витягнути небезпечні предмети на берег. Вот один, вот второй. Об него можно не только палец, но и ноги сломать. Ну що? Що можна сказати? Місцеві стверджують, взимку сміття на узбережжі можна побачити часто. Деякі власники приватних будівель викидають те, що вже не знадобиться в господарстві. Серед жителів таке повір'я. Чим більше ми вивіземо будівельного мусора і сипемо на побережжі Азовського моря, в частності на наш Лісовський берег, тим крепше буде наш берег, не буде розмиватися. Це робиться, як правило, по окончанні курортного сезону, осінню. Надеюсь, что к весне уже будут построены новые пансионаты, новые номера для приема отдыхающих, а мусор море уберет. Но получается, что нет, море не убирает его, море выбрасывает на берег, и поэтому временами невозможно зайти, не поранившись, не получив травму. Боротися з тими, хто забруднює море, практично неможливо. Намагаючись залишатися непоміченими, вони викидають сміття у нічний час. Шторми та підводні течії можуть віднести сміття на десятки та сотні метрів. Така ж ситуація і з великими фрагментами залізобетонних блоків. Та це треба боротися, щоб у людей совість була. А якщо совісті немає, то хоч боріть, хоч не боріть, воно однаково буде. Але, як стверджують жителі прибережних районів, частина провини за будівельне сміття в морі лежить не тільки на недбайливих домовласниках. Берег все грізніє і грізніє. В якому сенсі? Строїтельний мусор, кирпичі, кафель. Ну, ви знаєте, я думаю, що в основному це, от коли строїли причал, от останній, в порту, туди свозили самосвалами весь строймусор, де які дома ламались, де які дороги, все туди всипалось. А у нас здесь течение дуже сильне. Вот даже их тут три. И вот когда восток дует, в основном вот, выбрасывает, а потом песком засыпает, замуливает, вот, и получается вот такая беда у нас. За прогнозами синоптиків, найближчими днями очікується зміна напрямку вітру, який віджене від берега Кригу. Видніше буде сміття, що приховано під водою. Спеціалісти запевняють, до літа все воно буде зібрано. Наші спеціалісти, водолази, все це будуть проверять, будут вытаскивать, чистить дно. Вот. Но, как говорят, да, чисто не там, где убирают, а чисто там, где не мусор. Долг чисти каждого жителя города Бердянска постараться, чтобы наш, особенно курортные микрорайоны, выглядели чисто. І вже тим більше не вибрасувати воду. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Тахновський, Бердянськ, ТВ5. Коли міжнародна співпраця дає результат. У Гуляйпольському колегіумі лідер друге дихання з'явилося завдяки допомозі з-за кордону. Так школа вирішила купу проблем, що назбиралися ще з радянських часів, в тому числі і питання енергозбереження. Відкрили нову спортивну залу і навіть збираються на тренінги. Наші журналісти розкажуть усі деталі співпраці. Коли він рухається вгору, у нас звільняється місце для маркерної дошки і для коркової дошки, де можна роботи учнів, прикріпати роботи учнів, правила для учнів. Його можна зупинити на будь-якій висоті, потім знову пустити вниз. Мобільні столи, яскраві стільці, ноутбук, принтер, спеціальний кейс модератора і навіть сучасний мультимедійний екран. Так сьогодні виглядає тренінговий кабінет у колегіумі «Лідер». Наразі тут триває обласний практичний семінар для вчителів перших класів. Організатори кажуть, створені всі умови для комфортних і сучасних занять. Ми дуже задоволені, що у нас такий кабінет є, тому що ми працюємо тренерами з різних програм у нашій школі. Особисто я являюсь тренером програми «Вчимося жити разом» для учнів початкової школи і проводжу тут тренінги за цією програмою з учнями початкових класів. А сьогодні ми проводимо тренінг з вчителями початкової ланки загальноосвітніх закладів середньої освіти для тих, які будуть працювати з учнями перших класів, які розпочнуть навчання з 1 вересня цього року. Все це стало можливим після участі школи у всеобласному конкурсі, що організувало німецьке товариство міжнародного співробітника.
дитництва. Лідер увійшов у двадцятку шкіл області, де з'явились такі тренінг-кабінети. Під час ремонтних робіт створили і невеличкий спортивний зал. В рамках німецького проєкту школа отримала і сучасне спортивне обладнання. Зокрема, з'явилося 3 шведські стінки і інші тренажери. Але це ще не все. В школі тепер збираються зробити ремонт в цій залі. І вже навесні спортивний зал буде приймати своїх відвідувачів. Ми маємо лаву для преса, лава для жима. Гордістю нашого тренажерного залу є тренажер House Fit. На цьому тренажері можна привести у порядок всі свої мишці. Це не єдиний результат співпраці. У школі замінили дах, реконструювали фасад. Завдяки цьому, говорить директор закладу, дійсно зрозуміли, що таке енергоефективність. Було проведено утеплення фасаду, була відремонтована відмостка, повністю відремонтована ганок, зроблений пандус і вхідна група дверей. Результати цього утеплення ми вже бачимо зараз, тому що температура в закладі мінімальна 19, максимальна – це 24, при невеличкому витраті газу на опалення. Аби у школі повністю усунути всі серйозні неполадки, наразі триває ремонт зовнішніх і внутрішніх водоканалізаційних мереж. Проєкт фінансується державним і обласним бюджетами. Закінчити роботи і представити навчальний заклад у фінальній версії ремонтних робіт планують вже у травні. Але на цьому, кажуть у колегіумі, співпраця з німецьким товариством міжнародного співробітництва не закінчується. У планах – обладнання класів та їдальні новими меблями. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5. Каву не тільки п'ють, нею і малюють. Саме такі картини представило об'єднання художників «Колорит» на виставці «Запорізький вернісаж». Експозиція відкрилася у клубі фотохудожників. Чим ще порадували запорізькі митці – далі у сюжеті. Світлана Жаховська пише картини вже більше 15 років. Проте нещодавно захопилася кавовим живописом. Вона самостійно освоїла цей вид мистецтва. І тепер проводить безліч майстер-класів. Говорить, найприємніше те, що кожна картина ще й має приємний аромат. Для того, щоб виконати кофейну картину, вам потрібен растворимий кофе. Растворимий кофе, ну, буквально ложечка і 2 ложечки води кип'яченої. Ну, а далі – це майстерство художника. Достатньо розвести цей кофе, дуже слабий раствор, і до самих темних тонів. Ну, тут підходять різні сорти кофе. Всі, які ми знаємо, растворимі сорти, вони дуже різні. По насиченості цвіту, по оттінку, від жовтого до темно-коричневого. Людмила Лисиця представляє картини на психологічну тематику. Розповідає, це жанр інтуїтивного живопису. Тут переважає зображення квітів, флористика. Різні кольори можуть передати стан душі людини. Тут чіткое розуміння світу, передача не форми і содержання, а состояние і світ, саме головне, що працює у чоловіка. Тобто, наскільки в кожному, кожен цвіт має психологічне направлення, і от білий – це настояще, яке ми провоцируємо в якихось своїх відносинах, ми при цьому починаємо новий ліст, нову історію, нове содержання. Фіолетовий, в який входять всі цвіта по психологічному состоянию чоловіка, і красний, активний, і синій – внутрішнє состояние, то бишь рост внутрішнього потенціалу. А це картина, яку писала більше 15 років. Художник Ігор Сікурський почав роботу над нею ще у 2002-му. Закінчив тільки зараз. Тепер це зображення навіть на обкладинці фантастичного роману про Запоріжжя Олени Красносельської «Цифрові дощі часу». Каждый человек несет в своей жизни какую-то маску. Они постоянно меняются. Какие-то судьбоносные решения меняют человека. И он всегда меняется. То есть игра вот этого мира как раз есть весь театр. Только я его показал более символически. Как постаменты, какие-то фигуры движущие. Вот. Ну вот, в принципе, это символ нашей жизни, спирали. То есть у нас всегда что-то приходит на круги свои. Вот. Ну и мы здесь актеры, играем свою роль. На виставці близько 100 картин. Так об'єднання художників «Колорит» представляє все те, що вони зробили за останній рік. Сегодня у нас открывается выставка наших художников, нашего объединения. На выставке представлено 28 художников. А выставка представляет собой многообразие форм и многообразие стилей и направлений.
Могу сказать, что на этой выставке каждый посетитель найдет для себя что-то свое, свои приятные воспоминания, свою приятную какую-то картинку. Экспозиція триватиме щоденно до 28 лютого. Євгенія Лі, Антон Руда, Костянтин Грушко, ТВ5. Це була остання інформація цього випуску. Вже о 19-й ми розкажемо більше. Програма запрацювала. В Запоріжжі безкоштовно проводять унікальні операції. Більше бачиш, більше знаєш. Телеканал ТВ5 провів екскурсію для запорізької малечі. Олексій Щепкін у символічній збірній тижня. Гравець баскетбольного клубу Запоріжжя в останніх двох матчах набрав 50 очок. Дивіться продовження серіалу «Красуня і ляля» одразу після випуску новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше на нашому сайті. А ми з вами побачимося о 19:00.